Передавай привіт всім рідним. Люблю, цілую, обнімаю. Листопада, я живий і здоровий. Бажаю вам теж всіх самого ліпшого здоров'я. Всім вітання передаю. Марусині, сестричці Марусині і всій нашій родині. Олі, Каті і Олі подякуйте сватам. Передали посилку. Вони зібрали і передали. Напишіть мені, як годні передасте якусь посилку. Дякую, бувайте здорові. Плюс, дякую, прошу. Привіт, це «Український свідок» і ми на Донеччині, яка сьогодні є пріоритетом для росіян. Бої за Покровсько-Мирноградську агломерацію вже вступили у свою вирішальну фазу. У місті присутній ворог і у великій кількості, що офіційно наприкінці жовтня визнав і головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Однак хтось називає ситуацію складною, хтось близькою до критичної, а хтось вже критичною. Схоже, що доля Покровська вирішиться у найближчі тижні. Про ситуацію на напрямку висловився навіть президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що на цей напрямок росіяни стягнули понад 170 тисяч солдатів. Що відбувається тут зараз, будемо вам розказувати і показувати, але поки підпишіться на канал, коментуйте і поширюйте це відео, аби його побачило більше людей. Найбільш складно зараз на Покровському напрямку. Там, як і в попередні тижні, найбільша інтенсивність бойових дій. Над будівлею міськради Покровська знову синьо-жовтий стяг. Пане президенте, чи є зараз за оточення і чи розглядається варіант того, що наші задля збереження особового складу? Ну, сьогодні немає оточення, а Покровську наші сили контролюють ситуацію. Wall Street Journal вчора виходить з заголовком про те, що російська армія зараз стоїть на порозі найбільшого територіального здобутку за 2 роки. Ціль номер 1 для ворога – окупувати Покровськ як можна швидше. Ціль ця і залишається. Ми розуміємо, що ситуація дуже складна. За деякими даними, росіяни контролюють уже ледь на 80% міста, а за даними ресурсу Deep State, вони продовжують просуватися у Покровську. Противник не відмовляється від спроб захопити Покровськ і створити умови для оточення Покровсько-Мирноградської агломерації. Так зараз виглядають майже всі автошляхи Донеччини, і щодня коридори сіток стають дедалі довшими і довшими. Росіяни хочуть заблокувати трасу між Покровськом та Мирноградом, тому що це може дати їм можливість просуватися далі одразу у 2 напрямках – на північ Донеччини та в бік Дніпра, пояснюють українські бійці, які воюють на цьому напрямку. Зараз же головне для оборонців міста – це забезпечити логістику, тому що від логістики по факту залежить доля і Покровська, і сусіднього Мирнограда. А з логістикою дуже складно, тому що підвести людей, провізію, БК – це вже може стати дорогою в один кінець. Коли необхідно таки вдається довозити, далі відбувається ще один квест – це треба тепер все донести до своїх позицій. А це може бути і 2 кілометри, і 5, і 10, і навіть більше. Одну з ділянок під Покровськом боронить 152-га окрема єгерська бригада. Вони стоять на південний захід від Покровська, звідки росіяни також намагаються просочуватися у місто. І, зокрема, на цьому напрямку є важлива висота, яку росіяни намагаються захопити. 152-га окрема єгерська бригада займає свою смугу з населеного пункту Котлини по населений пункт Удачне. В разі втрати, скажімо так, нашої смуги відповідальності, противник зможе закріпитись на производственних закладах, скажімо так, які вже не працюють, це шахти, там, де він зможе добре накопичуватись, вийти, скажімо так, на трасу, яка веде на Покровськ з Павлограда, але, скажімо так, на нашому проміжку відтінку землі.
факту це означатиме, що логістики взагалі не буде? Ні, логістика буде з північної сторони, а з цієї сторони буде ускладнена логістика, скажімо так. Чи можна сказати так, що якщо Покровськ впаде, тоді далі йде загроза не лише для Донецької області, а й для Дніпропетровської? Ну, певна загроза, звісно, що буде. Да, ну, противник як може і зосередити основні зусилля, скажімо так, на Краматорськ, на Слов'янськ, виходячи з Покровська, а може і зосередити основні зусилля на Дніпропетровську область. Але поки що, скажімо так, на нашому напрямку нема його таких серйозних зусиль, які б він спрямовував на виход на Дніпропетровську область. Першочергова їхня задача – це Покровськ. Основні складнощі в логістиці – це контроль неба противником. Да? Тому зазвичай потрібно чекати багато часу, коли ми можемо намагатись здійснити перевезення там особового складу, матеріально-технічних засобів на позиції. Здебільшого ми шукаємо погоду, яка дозволяє нам це робити, коли, скажімо так, активність безпілотної авіації знижена. Хлопці стараються, як можуть, тримаються. Для того, щоб росіяни менше помічали, пересуваємося по одному, то в принципі ми не встигли ще близько доїхати до позиції, як вже просто чути рої дронів, як їх намагаються збити. Ну, блядь, ногами проще йти, чим машину. Бо ми запоримо машину і все. Ногами хоч ти випрыгнеш в сторону. Дівчатки, согласні? Да. Пошли. Що це ми навіть кілометр не пройшли, а я вже мокра. Вам вже, звісно, не сподобаються якісь картинки. Але або так, або ніяк. Знаєте, так як мене не видно, ні на фронтальну камеру ніяк. Світло вмикати не можна. Можете дивитися на гарний захід сонця. Десь на просторах Донбасу, Покровського напрямку. І лише можна уявляти, як важко бійцям долати такий шлях постійно. Так, воно ще лягли. Каби зараз будуть звук. Васило, ти тут? До мене. Дівчатки, давай заходимо сюди, не світимося, заходимо. Коротше, оптоволокно просто капець як багато. Валяється під ногами, заплутується в полі. Ти чіпляєшся з нього руками. І це теж ускладнює рух. Ви можете зараз дати оцінку ситуації в Покровську, враховуючи, що місто просто рівняють кабами. Я читала про те, що бувало таке, що сотні кабів летіли на сам Покровськ лише. Якось в таких умовах, коли позиції просто знищуються, як в таких умовах оборонцям вдається протистояти ворогу? Ситуація дійсно складна, але вона динамічна. Тобто тривають вуличні бої, працюють наші ударно-пошукові групи, вони постійно переміщуються містом. Це пов'язано якраз з великим використанням ворогом керованих авіаційних бомб і безпілотників різних типів і класів. Тобто дійсно їх дуже багато в місті, тому ударно-пошуковим групам доводиться постійно переміщуватися, вишукувати ворога. Так само працює наша аеророзвідка, вони постійно моніторять місто, виявляють ворога і безпосередньо або передають цю інформацію на ударно-пошукові групи, або на місці знищують ворога скидами, FPV, іншими засобами ураження, в тому числі артилерією і тощо.
Вторая позиция. Кабуча. Боже, слава Богу! Я ще не була так рада бачити танк. Я не знаю, чи видно. Видно силует. О, Боже, танчик. Родненький. Боже, я не знаю, як хлопці це витримують, особливо коли треба піти пішки 10-15 кілометрів. Ось буде цей. О, я б здохла вже, якби так постійно ходила. Ти виходиш з хати, це 50 на 50, це фортуна, блін. Чи ти дійдеш до того танка, чи не дійдеш, блін. Ці дрони, блін, вони так кошмарять, що це просто жесть, блін. Я вам кажу, я дружині дзвоню, мені нема що їй сказати, блін. Я їй кажу, в мене все нормально, я живий, здоровий. Слава Богу, що день прожив. Все, піздець. Що я буду розказувати? Скільки ви вже на позиції? Хуй його знає скільки. Я не знаю, яке число сьогодні, мені то, що мені скільки. Скільки ми тут днів? А я не От уж, блядь. Любого спитай, блін, не пам'ятаю. Блядь, прожив день і заїбіть, блядь. Отак от, блядь. Ну, це наші. Ну, це не точно, так? Та які ми наші, це дрони кошмарять нас. Вони ж летять в одну сторону. Ну от, пожалуйста, блин. Будемо ждати. Роль танкістів в нинішній війні, блин, на мою суб'єктивну думку, це, блин, никать танки по посадках, щоб їх не кошмарили дрони. От така ситуація. Тому що вчора знайшли, ми позицію облаштували, ще ми туди не переїхали, а перед цим знайшли позицію, ночі приїхали, танчик оставили. Пішли додому ночувати. Ну, додому я називаю любий погріб, хату, підвал, блін, де ми существуємо. Не живемо, существуємо. От. Прийшли, типа, додому ж, переночували. Зранку приходимо до машини, вокруг машини куча фантиків, куча крил. Я розумію, що позиція виявлена. Алло, директор, що? Так і так, у нас виявлена позиція. Скоріше за все, пошкодження техніки є, поки що, кажу, немає. Це було 5 ранку. Команда поступила швидко брати туди машину в друге місто, тому що як тільки сонце встане, вони доб'ють або допалять нашу техніку. Так і швидко зібрали манатки, блін, на танчик, завелися, блін, перегнали в друге місто, зараз він стоїть в другому місці. Правду кажучи, з кожним днем все важче і важче, тому що таке впечатлення, що їм китайці ті грибані вагонами поставляють ці дрони. Тобто були от за період, поки я тут був, а я був перший заїзд 20 днів, другий заїзд, не знаю, там хай не пам'ятаю, чи 2 неділі, чи скільки, і все, третій заїзд, ми тут 5 днів, мабуть, чи скільки. То з кожним разом, якось все жорстче і жорстче. Іменно кошмарять дронами. Я дуже переживаю за свій особовий склад, мається на увазі за свій екіпаж. Я йду попереду, в темноті. Дуже багато дронів, не розірвавшися, які падають просто і лежать на полу, блин. І коли ти йдеш в темноті, ніхрена не бачиш, блин. Є вірогідність того, що ти наступиш і розірвешся, блин. Тому я йду попереду, хлопці йдуть позаду, блин. Я їм пояснив, для чого я це роблю. По-перше, я веду їх, куди нам треба йти. По-друге, я, якщо, не дай Бог, підірвусь на чомусь, у них буде шанс спастися. От така, блін, сумна історія. І так ми кожен день. Зранку встали, пішли. От працювали, поставили машину, блін, чи якщо не поставили, якщо вона стоїть. Повертаємося назад так само, по темноті. Слухаємо, уші локатори відкрили і дивимося, куди йдемо. Чесно кажучи, дівчата, я дуже здивований, що приїхали дівчата. Тому що, реально тут
Сидіть в погрібі – це одне, блін. А бродить по вулиці – це друге. Ви, мабуть, за день... холодок був по спині. Ви за день, мабуть, прочувствували, як це воно. Нема. Чи можна сказати, що доля Покровська і Мирнограду там фактично вирішиться у найближчі тижні? Зараз ситуація настільки динамічна, що не можна сказати, що відбудеться за тиждень або за кілька днів, тим більше не можна прогнозувати на місяць і ще далі. Покровськ. Отак ми виходимо. Виходьте, виходьте. Швидше. Ти готові, ні? Да? Але... Я його зараз ставиш, повітря. Хоча б давай. Переходимо метрів 100, не зупинятися. Ідемо. Хлопці, бережіть себе. Це добре, що сьогодні туман, що ви заїхали. Коли темно, взагалі капець, починають з теплонаведенням працювати, все бачать. Техніку всю бачать. Під'їхати тяжко. Раніше ночі їздили. Ну, тепер вже і ночі не їздимо. Ось такі літачки літають. Це все, що від них лишається, там снаряд з РПГ. Летить дуже тихо. Вибух дуже великий. Повітря. Це Мавік, це наш. Слава Богу. Якщо почуєте FPV-шку, то вже не забудете, як вона літає. А? Щось побачили схоже на міномет, ні? Юпи. Це вже прильоти дуже близько. Добрий день. Добрий. Чи ранок? Ой.
Тут не то, що стріляти, тут Виходить пізно. Тут виходить, лучше лишній раз не виходить. Я ж кажу, евакуація тут дуже тяжело. Щоб раненого віднести на носилках, якщо на м'яких, то треба як мінімум 5. Якщо... 5 людей? Да. Якщо... Це наші сусіди. Пляс. Якщо на жорстких, вже аккліматизувалися, привикли то до вас. 4 чоловіка. Ну це мінімум, це так, це з передихами з дуже великими. Тому що, я ж кажу, під'їзд сюди дуже тяжелий. Вступила команда. Ой, до бою. По дорозі. Зараз позиції, влетіть каби, всіх по укриттях. Вони не дуже поможуть. Погодь плюс. Звідси до самого Покровська скільки? Попрямі. Навпрошки? Да. Це кілометрів 5. Та не, може більше. Та більше, мабуть. Більше? Бог я знаю, скажу. Це так, навскидку, кілометрів 5, може більше. На важкій техніці і важкій зброї зараз, в принципі, дуже важко працювати через інтенсивність дронів, але можете пояснити все ж таки роль зараз в цій ситуації, в якій ми знаходимося, роль артилерії, танків, мінометів, як їм взагалі вдається працювати, враховуючи, що небо фактично постійно брудне, особливо в Покровську там, чи на його околицях? Постійне пересування, постійне знаходження нових вогневих позицій, маскування, системи РЕР, РЕБ. І це ось саме весь цей комплекс дає змогу працювати як і нашим артилеристам, так і танкістам. Ми побували на південний захід від Покровська, це в бік Удачного, Котлиного. Можете пояснити, чим ця ділянка важлива, як вона впливає чи не впливає на ситуацію в самому Покровську? Це якраз фланг лінії оборони Покровська, плюс саме ця ділянка може бути додатковим логістичним шляхом, або якщо ситуація там буде розвиватися в наш бік, то це може стати і основним логістичним шляхом. Тому, в принципі, ця ділянка вона є дуже важливою. А чим ця смуга важлива, ось цей фланг, який тримає ваша бригада? Висота велика, шахта стоїть. Від шахти до Сергіївки на шахті висота велика на Тереконі. Якщо встановити релески, вони на шахті в підвалах закріпитися, там можуть нормально. Їх вибити оттуда, потім буде Практично невозможно. Ну, нереально. Плюс шахти буде контролюватися вся траса і більша частина траси. Тобто Сергіївка, траса Донецька, вона під контролем буде повністю. Покровська. Тобто проїхати навіть в той же самий Покровськ, якщо зараз і в півішки трасу плюс-мінус полоскають, то потім це буде так. Взагалі неможливо. Може навіть не то, що траса, може навіть до самого Павлограда чи куди там. Ну, всі держать цю шахту, тому що вона дуже важлива. Ну, якщо вони виходять на шахту, це ситуація міняється кардинально. Поки генератора не відійдемо від генератора, будемо дуже швидко пересуватися. Так що, якщо щось почули, або щось показало, що почули, кажіть, що або увага, або небо, або що-небудь. Готові? Робимо щасливі обличчя. Добрий день. Добрий день. З відпуском вас.
Отгулявшим. Що так швидко? Як справи, хлопці? Стабільно страшно. А так все добре. Що несете? Міни. Міни? Скільки там у вас кіло? А, ні, це вода. А мін скільки кіло понабирали? 16 кілограм Всього-навсього. Ну, все одно пройдете з ними в броні. Я з сарказмом кажу всього-навсього. А скільки вам кілометрів йти до позиції? Ні, мені близько, десь кілометр 200. 5. А їм 5. 5. Ну це, якщо по кропиві, то там 4 з чим-то. А так, а по посадці йдеш отак. А ви кажете, 78-й день, це як заїхали оце зараз і не виїжджаючи з цієї позиції, так? Да. Як це 78 днів на Та мінометі? Такий позитивний. Та нормально. А що нам А що нам? Треба якось роботу виконувати. Заріс, не бреюсь, так тепліше. Зараз, типу, якийсь найсприятливіший час, щоб забрати провізію, міни. Ідем тихо, тьфу-тьфу-тьфу. Не одної впівішки. Тут часу сприятливого нема, тут просто йдеш і надієшся, що буде все нормально. Стоять. Можете піти з хлопцями побалакати. А де вони? А вон вони. Отам далі прямо? Ось стоять. Я якраз запакуюсь поки. Скільки ви вже тут? Я? Я примерно десь 2 місяці. На цій позиції? На цій Безвилазно? Ну, як безвилазно? Ну, поки місць, так. А розкажіть, це ви тут приймаєте, коли привозять? Продукти, БК. І потім доставка. чекаєте, коли хлопці прийдуть Приходять, з позиції, видаємо, забирають? так. Ну, в принципі, можу показати, але це безполезно. Ну, трошки не прибрано, як така от. Ну так, ми ж дуже за це переживаємо. Ну, хто як, в принципі. Ну, що можна ще сказати? Нічого такого. Щоб було що краще, але желательно, щоб війна закінчилася. Стоп, не забігайте дуже далеко. Подожди минуту. Нет, сейчас, минуту. Стой! Где, блядь, моя сумка? Ёбана, блядь. Це, це теж піхотинці чи це? Це піхота. Йоми. Все, нам треба йти, бо після машини зараз може летіти все, що угодно. Поняла. Ви піхотинці, так? Ви перший раз чи вже не перший раз? Перший. Що можете сказати? Да ничего хорошего. Адреналин получаем. Может, минутку-две. Мы только приехали. Але скільки йти попереду, знаєте? Нет. Може до 5. До 5 километров, да. Инструмент до инструмента. Ось такими перебіжками хлопцям постійно доводиться добиратися до позиції. В принципі, до будь-якої позиції важко добратися. Гоу. Гоу. Це треба знайти його тут. Що він тут робить? Цікаво, хто його повісив. Може хтось колись і побачить, що його оберіг знайшли. Назад. Або за посадку, за дерева, ховайтесь за дерева. Ні, літачок. Вставать?
Літачок летить. А ззаді FPV десь. Все не закінчується. Це літачок висотна цель, або розвідка, або розвідка. Вроді похоже як на розвідку. Боже, воно колись перестане летіти чи ні? Це може вже і пролетіло, просто що звук доганяє. Увага, увага, всім позиціям. Літають шахеди. Не висловуємося пока. Погода плюс. Плюс. Вітамін плюс. Не бачиш. Все, один на одному. Що робити? Не рухається. Плохо просто. Оце вже хірово. Не рухайтеся. Який хвостатик. Все життя перед очима пройшло. В принципі, і бронік не такий важкий. Ви ще одну шоколадку знайшли? Звісно. Ти що, він її там не губив. У нас там цілий бардачок. Коли за доставку не платять. А ви скільки були на позиції? Місяць. Завтра додому поїдете? На місце дислокації. На місце дислокації, на відпочинок. Помиється, побриється. Перше, що хочете зробити? Ангел, дай. Побріться, помийте. Начальство наше каже, що листопад буде тяжолий. Дякую вам. Бережіть себе. Дякую. Все було добре. Я буду рада вас бачити. До побачення. Дякуємо. Ви уверені, що я перша маю йти? Лягаємо. Ворон, я вітамін. На зв'язок. На зв'язку. Ворон, відпрацювали РСЗВ. Плюс. Йдемо. Твою мать. Якщо чуєте розрив, одразу падайте. Не ждіть, що ще щось буде падати. Зараз нас хлопці намагаються вивезти з позиції. Щойно був обстріл РСЗВ. А далі я не знаю, що сказати. Хлопцям дуже важко. Це все, що треба розуміти. Треба підтримувати, акумулювати сили. FPV, ні? FPV. Передавай привіт всім рідним. Люблю, цілую, обнімаю. Плюс, дякую, пройшло. Листопада, я живий і здоровий.
Бажаю вам теж всіх самого ліпшого здоров'я. Всім вітання передавайте. Марусині моїй, сестериці Марусині і всій нашій родині. Олі, Каті і Олі подякуйте сватам. Передали посилку. Вони зібрали і передали. Напишіть мені, як годні, передасте якусь посилку. Дякую, бувайте здорові. Плюс, дякую, прошу. Це ще один піхотинець передав повідомлення своїм рідним через рацію. Військовослужбовці, які вже приблизно півроку знаходяться на позиціях. Проблема в тому, що немає ким замінити, мало надходить поповнення. І інтенсивність бойових дій невелика, але все одно є проблеми з логістикою, тому що ворог старається перекрити логістику на всіх напрямках. В принципі, у нього це здебільшого виходить, але є випадки, коли у нас виходить проводити ротації, особливо коли є поповнення якесь, якщо воно обучене, скажімо так. По факту від логістики, в принципі, можна сказати, залежить доля цих міст, Покровська і Мирнограда сусіднього. Від логістики так, залежить практично все. Зараз в основному логістика відбувається за рахунок важких бомберів, а також наземних роботизованих комплексів. Проте вона потроху відновлюється і повторюся, що є змога зараз уже проводити логістику і по землі. Відтоді, як гучніше заговорили про Покровськ, було проведено спецоперацію ОГУР по висадці десанту. Як ви можете пояснити, як це допомогло, чи був виправданий цей шалений ризик? Бо якщо брати там мережі, там аналітики, оглядачі досить по-різному ставляться до цієї спецоперації. Хтось говорить, що це було надто ризиковано, але потрібно. Хтось каже, що це, скажімо так, правильно висловитися, більше був як піар-хід, але в реалі чогось допомогло воно дійсно? Як допомогло? Якщо говорити про смугу оборони 7-го корпусу, то це дійсно вплинуло, позитивно вплинуло на наші оборонні спроможності в тому плані, що покращилася логістика на півночі Покровської агломерації. Після цієї операції у нас з'явилася змога відновити наші логістичні шляхи, більше підвозити боєкомплекти, евакуйовувати поранених і здійснювати інші ходи і операції, для яких потрібна якісна логістика. Якщо ситуація наблизиться, скажімо так, до критичної, чи буде взагалі можливість в людей вийти з Покровська і з Мирнограда, особливо з Мирнограда? Звісно, будуть пророблятися логістичні маршрути, буде і підтримка, і з повітря, і артилерійська. Звісно. Буде пророблятися чи вже проробляється? Я не можу сказати. Ви ж розумієте, що ситуація кожного дня міняється, і те, що там прораховано на сьогоднішній день, завтра може не працювати. Так. Підходить близько до неї чи ні? Боже, в мене аж ноги трусяться реально. І повірте, що так страшно всім. Дами, бігом, бігом, бігом! Аккуратно! Здрасте! Дякую, що ви нас забрали! Бережіть себе!